Привіт усім! З вами знову я, Інна Козак, проект English легко на 12-му каналі. Ми рухаємося далі, говоримо про модальні дієслова, частина 2. Сподіваюся, буде корисно. Модальні дієслова, частина 2. Вже говорили про модальні. Пригадуєте, що таке модальні? Це ті дієслова, які відповідають за якусь там певну функцію. І сьогодні ми говоримо про модальне дієслово need. Спробуємо з ним розібратися. Давайте подивимося на дієслово need, як на смислове і окремо на модальне. Кажуть, існують два need. Якщо воно смислове, це означає, що застосовуються усі правила часів, тобто в нас є презенти, в нас є пости, і ми насправді там, де потрібно, підставляємо собі той час, який потрібний. Ви кажете I need to go, мені потрібно йти, або I don't need to go, мені не потрібно йти, або ж I didn't need to go, мені не потрібно було йти, і так далі. Це все стоїть в студентів на автоматі, насправді, коли я спілкуюся з ними, я бачу, що тут проблем немає. Але от коли я кажу щось, зробіть мені зі словом need як з модальним, ось отут, уже знак питання, що ж я маю на увазі. Давайте підемо по такій собі аналогії з іншими модальними. Беремо, до прикладу, can, і я кажу I can go. Відразу запитання, чи можу я сказати I cannot go, звичайно, можу. Мається на увазі, що тут немає ніякого do, don't, ніякого did, doesn't і так далі, оскільки ж це модальні. Те саме відбувається з need як з модальними, як з модальним дієсловом. Тобто, я кажу I needn't do it. З однієї сторони, я можу сказати I don't need to do it, я не повинна, я не маю потреби це робити. Але з іншої сторони, я можу сказати I needn't do it. Суть та сама. І кажуть, в теперішньому часі, по суті, немає якоїсь такої великої різниці. Хочете, вживайте present simple, хочете, кажіть need як модальне, тобто ставте просто часточку not як заперечення, далі голе дієслово і все. Але величезна різниця є у минулому часі. Насправді, в минулому часі ви повинні дуже чітко розуміти, яке ви вживаєте дієслово need, смислове чи модальне, оскільки значення в минулому часі заперечених речень абсолютно різні. А подивимося на екран. Ви бачите вже приклад. В минулому часі I didn't need to take a taxi. Мені не потрібно було брати таксі. Смислове need – так, тому що бачу did, тому що бачу минулий час. І кажуть, якщо смислове need, то тому смисл зберігається. Тобто ви потрібні розуміти, що не було потреби взяти це таксі, і я цього не робив. Бо як тільки ви берете до слова need, застосовуєте формулу минулого часу від модальних, вже казали, що ця формула – це модальне плюс have плюс третя форма або закінчення ed. Виходить, таке ж саме речення ви можете проговорити ось так. I needn't have taken a taxi. Мені не треба було брати таксі, але в розумінні ось отут буде, але я це зробив. І ось в цьому весь такий собі секрет, абсолютно інше використання, інше розуміння, вірніше, так, от модального need. Давайте підсумуємо. Якщо я беру need і використовую його в минулому часі як смислове, I did need to do it. Я не мав потреби цього робити. Це означає, що не мали потреби і не робили. Кажуть, мінус на мінус. Бо коли ви кажете I needn't have done it, мені не треба було цього робити, але я це зробив, кажуть, мінус на плюс. І тому будьте просто обережні, що саме ви використовуєте, що саме ви хочете сказати, чи була ж все-таки потреба до виконання чогось, чи такої потреби не було. Сподіваюся, з need розібралися, рухаємося далі. Ну що ж, розглянемо тепер can. Здавалося б, найлегше модальне. Насправді, can всі знають, що це могти. Can означає максимально багато значень ось оцього українського могти. До прикладу, I can run, я можу бігати. До речі, can єдине модальне, яке відповідає за вашу фізичну здатність, тобто у вас є руки-ноги, ви можете бігати. За вашу інтелектуальну чи розумову, кажуть, здатність, тобто у вас є голова, ви можете думати. I can think about something, я можу про щось подумати. Ось can однозначно неформальне, тобто воно не є таке офіційне, як may, і can ви використовуєте однозначно до друзів, якщо даєте їм якийсь дозвіл, або якщо ви просто хочете про щось попрохати, до прикладу, can I take your pen, чи можна взяти твою ручку, або yeah, I can take my car, так, можеш брати мою машину. А скільки б не перераховували ми модальностей can, уже в більшості випадків про це ми говорили з іншими модальними, до речі, can також означає і можливість, як may або might, he can be in the library, він може бути у бібліотеці, я не знаю, в значенні ймовірності 50 на 50. Але от з минулим часом can таки треба розібратися, бо далеко не всі знають, що є два варіанти can у минулому часі. Перший варіант
це could. А звичайно, що can поміняла на could і говорю собі, до прикладу, I could run fast when I was 10, я бігала швидко, коли мені було 10 років, до прикладу, в якомусь марафоні. А з цим нібито проблем немає. Але пригадуєте формулу на минулий час модальне плюс have плюс третя форма або закінчення ed? Так от ось цю формулу також варто застосовувати зі словом can. Can можете сміливо тут міняти на could, але формула також накладається, так би мовити, і має вона дещо інший відтінок в значенні. Коли ви кажете по формулі ось цій he could have done it, він міг би це зробити, це означає, що міг би. Але, можливо, не зробив, можливо, я не знаю, не факт, 50 на 50 і так далі. Тобто ось оцей приклад про те, що якщо я беру формулу минулого часу can плюс або could плюс have плюс третя форма або закінчення ed, це далеко не просто could. Кажуть, найперша ключова різниця could саме по собі – це міг і робив. А ось коли я кажу could have і третя форма, це означає міг, але десь щось не до кінця. До прикладу, I could have told you about it. Я міг сказати тобі про це, але не сказав, чи не міг, чи щось. А тому пам'ятайте ось цю різницю, застосовуйте could в відповідному значенні і could have третя форма або закінчення ed у вже тому значенні, про яке проговорили, і не плутайте минулий час від модального дієслова can. Отже, пам'ятайте про те, що could в минулому часі має одне значення, could have – третя форма або закінчення ed в минулому часі має дещо інше значення, а беріться на озброєння, користуйтеся, і нехай вас іноземці за кордоном не виправляють. Ну що ж, сподіваюся, було цікаво та корисно. Ви запам'ятали різницю між модальним та смисловим дієсловами need, будьте обережні у минулому часі. Пам'ятайте все про can та could, а я з вами прощаюся і до наступних зустрічей! Thank you.